Усім привіт, друзі! Сьогодні ми вирішили зробити рибний рецепт, який легко приготувати, але потрібно правильно вибрати рибу. Сама страва буде називатись стейк з тунця в кунжутній паніровці з мікс-салатом. Все, не будемо гаяти час, переходимо до приготування страви. А почнемо з маринування імбиру, це буде гостра закуска з кисло-солодким маринадом. Зачищаємо корінь імбиру і натираємо на тертку для корейської моркви, або ж нарізаємо ножем на тонкі смужки. Всі інгредієнти для приготування та їх кількість ви можете знайти в описі до відео. А саме зараз ви можете поставити лайк та підписатись, якщо цього не зробили раніше. Далі перекладаємо до миски і додаємо сік лимону, трішки соєвого соусу та рисовий оцет. Змішуємо все та залишаємо маринуватись не менш ніж на 1 годину, а за 10 хвилин до подачі додаємо чайну ложку меду. Далі черга тунця. Зараз поговоримо трішки про вибір риби, а ви напишіть у коментарях, чи полюбляєте ви сашимі і з яких саме видів риби. В цілому тунець можна їсти сирим, але все дуже залежить від кольору самої риби. Якщо стейк має темний, майже коричневий колір, то смак у нього буде трішки кров'яним та залізним. Тому якщо ви хочете насолодитись шматком майже сирого тунця, рекомендую вибрати світло-рожевий стейк. Для маринаду потрібно трішки лимонного соку, оливкова олія та свіжо мелений чорний перець. Змащуємо рибу і даємо їй замаринуватись 10-15 хвилин. А поки риба маринується, нарізаємо червону цибулю для салату. Для паніровки стейка потрібно трішки підігріти кунжут на сухій пательні, так він краще буде налипати на рибу. Далі висипаємо кунжут на дошку і паніруємо стейки, і одразу ж відправляємо на розігріту пательню смажитись. На рахунок просмажки вже дивіться самі, все залежить від того, який ступінь готовності ви хочете. Ми хотіли, щоб риба була майже сирою, тому смажили на мілкому вогні десь по 2 хвилини з кожної сторони. Потрібно саме на мілкому, тому що може згоріти кунжут ще до того, як приготується стейк. Готуємо стейк без додавання олії. А подавати будемо з салатом та заправкою, яку легко зробити. Просто висипаємо мікс-салат до миски, додаємо тонко нарізану цибулю та робимо заправку, а саме трішки оливкової олії, лимонний сік та кунжутний соус. Нарізаємо стейк з тунця не тонкими шматочками та прикрашаємо маринованим імбиром. Бажаю всім смачного!